Ви колекціонуєте вінілові платівки, незабаром своє хобі зможете перетворити на бізнес. Колекційний інтерес з'являється до того, що, наприклад, навіть будь-яка пластинка, не говоря вже про таких ексклюзивних виданнях, от як «Beatles», «Резинова душа», це все-таки прикосновення до історії, до чомусь ексклюзивного. Вартість платівки визначають співвідношенням кількості до охочих їх придбати. Наприклад, ціна радянського вінілу, навіть найрідкісніших екземплярів, буде не вищою, ніж 100 гривень. Більше шанують зарубіжних виконавців, особливо їхні перші випуски з невеликим накладом. Довгий час я гонявся за первым изданием первого альбома группы Free. 68-го года издания. Сейчас я вам покажу. Вот. Мене попросили всього-навсього 500 американських рублів. Дуже рідкісні екземпляри можуть коштувати навіть тисячі доларів. Наприклад, обкладинки першого випуску платівки «Yesterday and Today» групи «Beatles». Відносно великий тираж самих платівок – більше 100 тисяч. Сьогодні є таким рідкісним через те, що 90% обкладинок були знищені. І от в цій обложці те, що успіли... То, что успелось разойтись до того, как заменили обложку на более лояльную. Вот этот вариант, он стал называться у коллекционеров местного альбома, и вот он сейчас стоит за 10 тысяч фунтов. Вартість цінних примірників, кажуть любителі вінілу, щороку зростає на 10-15%. Причина очевидна – колекціонерів більше, платівок менше. Продають платівки в основному через інтернет-аукціони. Нині людей, які почали вже заробляти на продажі вінілу, стає дедалі більше. Є категорія людей, які просто заробляють на життя. Вони сидять в інтернеті, викупають на інтернет-порталах, на аукціонах пластинки і перепродають уже покупателям. Підробити платівку неможливо. Досвідчені колекціонери з першого погляду розпізнають підробку і називають їх новоділом. Сучасна пластинка, вона не буде мати яблука в таких тусклих тонах. Вона не буде столь тяжелой. І, в принципі, самая идеальная проверка – это воспроизведение. То есть, если на пластинке не присущи вообще никакие шумы, щелчки. Если звук от пластинки ничем не отличается от MP3-плеера, то это, естественно, уже нет, даже, ну, нет такого понятия подделка. Это переиздание, то есть не переиздание, это новодел. І він не представляє великої цінності для колекціонерів. Ризики бізнесу невеликі. Єдине але – колекціонування платівок бізнес нестабільний. Постійно отримувати від перепродажу великі суми не вийде, адже попит залежить від особистих уподобань колекціонерів. Ось це колекційне видання з всевозможними сертифікатами, всевозможними каталогами. І найголовніше, як у нас говорять, фішка цього видання – те, що сам по собі диск традиційно красного цвета. Ну, средняя цена, допустим, вот такого комплекта, в котором 4 пластинки, средняя цена где-то 1000 гривен. Вот. Но поскольку любителей джаза у нас очень мало, нужно поискать человека, который бы купил такую вещь. Збирати вініл – це швидше заняття для душі. Ольга Ластовецька, Максим Масленников, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.